В ефірі Суспільного Волинь новини, в студії Ірина Сватула. Доброго ранку. Сьогодні у Володимирі-Волинському день жалоби. Ховатимуть бійця 14-ї окремої механізованої бригади імені Романа Великого Юрія Хомика, який напередодні загинув у зоні ООС. Про це Суспільному розповіла речниця бригади Надія Замрига. Прощальна церемонія розпочнеться сьогодні о 12-й годині на вулиці Зимненській. 1 листопада Юрію Хомику виповнилося 56 років. Смертельне поранення під час обстрілу отримав 14-го. За два дні по тому, 16 листопада, від кулі снайпера загинув ще один боєць 14-ї окремої механізованої бригади Артем Соколов. Йому було 32 роки, мав двох дітей. Коли і де ховатимуть бійця, наразі невідомо. Напередодні вночі у Володимирі-Волинському була спроба пограбування Свято-Васильівської церкви. Побили вікно і вийняли грати, спрацювала сигналізація. Як розповіли інтернет-виданню «Бух» місцеві мешканці, чоловіки приїхали на таксі, на ньому ж втікали. Під час втечі забули сумку із новими інструментами. За попередніми даними, на територію церкви намагалися проникнути п'ятеро людей. На місці події працювала поліція. 13 пакетиків з порошкоподібною речовиною, схожою на амфетамін, виявили напередодні патрульні чоловіка в одному з інтернет-кафе на проспекті Соборності в Луцьку. Речниця патрульних Ольга Бузулук розповіла, в чоловіка також виявили і вилучили мобільні телефони, які, ймовірно, йому не належали. Затриманого слідчі доставили до відділку поліції. До Міжнародного дня передчасно народжених дітей у Волинську обласну перинатальному центрі організували благодійну акцію збору донорської крові. Серед тих, хто прийшов здати кров, і працівники медичного закладу. Як це було, бачила Олена Собець. Ярослав та Оксана Яковлєви готуються стати батьками. Розповідають, про благодійну акцію дізналися із соціальних мереж. Чому вирішив взяти участь? А теж восьмимісячний я родився, і так думка така знайшла, що треба теж допомогти. Ні разу ніколи не здавав крові, перший раз. У день проведення акції у перинатальному центрі працювала бригада із Волинського обласного центру служби крові. Як треба готуватися до донорства, розповів завідувач відділу Іван Павільчак. Донором може бути особа чоловічої або жіночої статі віком від 18 до 60 років. Звичайно, повинна бути здорова. Ми всіх питаємо, чи не перехворіли якими інфекціями. Туберкульозом, сифілісом, гепатитами, не було травм голови. З таких людей ми не приймаємо, беремо здорові. Визначаємо тут і групу крові, кількість гемоглобіну. Якщо менше 120, значить ми не беремо. Ну і тиск, ясно, якщо слабенький тиск. То ж саме не бере. В Україні загальна кількість передчасних пологів становить майже 14%, розповідає завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Волинського обласного перинатального центру Тетяна Матева. З її слів, виходжуваність таких дітей потребує високотехнологічного інтенсивного лікування, в тому числі і препаратів крові. Через відділення реанімації новонароджених вже за два місяці було проліковано 47 новонароджених дітей, з яких 80% – це передчасно народжені діти. І ті дітки, які мають плюще екстремальну малу масу тіла при народженні, це дітки, які мають масу менше, ніж 1000 грам при народженні. Здати кров для новонароджених прийшли лучани. Долучився до акції медперсонал обласного перинатального центру, каже акушерка пологового відділення Валентина Чепенюк. Оскільки це благодійна акція, і я хочу так, якби чуточку доброти як своєї віддати, і тому здати кров, адже кожен потрошки здасть, і це вже буде якась допомога для дітей. Ольга Наумчик та Вікторія Лисюк – студенти медичного коледжу. Проходимо тут практику, і так добровільно самі захотіли. Це життєво необхідна акція, тому що дітки новонароджені, вони потребують нашої допомоги. І сьогодні такий день, що дійсно, ми можемо допомогти, і ми чим можемо, тим і допомагаємо. Олена Собець, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. В
Волинське дербі «Погляд з Рівного». Книгу про історію футбольного протистояння між командами Луцька та Рівного під такою назвою презентував болівальник, філолог та перекладач з китайської Михайло Іжик. Презентація відбулася у рівненській майстерні міста. Книга, над якою автор працював упродовж 14 місяців, вмістила архівні матеріали та розповіді очевидців, футболістів та вболівальників. Також вона містить велику кількість світлин та статистичної інформації, що стосується футбольного протистояння рівнян та волинян. Книгу тиражем 100 екземплярів Михайло Іжик видав власним коштом. Книга дуже просто. Я знайшов прапор «Авангарда», дуже старий такий, потертий. Як виявилося, це прапор ще батька. Він був активним вболівальником і захотілося дослідити всю історію протистояння, тому що багато чув таких усних свідчень про поїздки в Луцьк, про дербі саме от з Волинню, тоді ще з Торпедо. Захотілося впорядкувати весь цей матеріал і в такій письмовій формі видати для майбутніх поколінь вболівальників. Висвітлений фактично весь, тобто від першої гри, яка відбулася у 1924 році, вона згадана, і до останньої офіційної у 1997. Це вся інформація випуску. Наступні новини дивіться о 8:30. Лишайтеся з UA Волинь.